Рецидивіст-кабельник. Саме такого персонажа працівники слідчої оперативної групи затримали на жилмасиві Клочко 6 на вулиці Березинська. Мешканець Дніпра має вже 4 судимості. Тепер на нього чекає 5 – від 3 до 6 років ув'язнення. Затримали крадія просто у люку каналізації. З ножем і сокирою чоловік вийшов на полювання за металом. Найбільш легкою здобиччю стали телефонні кабелі, а невинними жертвами – передусім люди пенсійного віку, які користуються стаціонарними телефонами. Інший подібний злочин – на вулиці Калнишевського. Поліцейські індустріального райвідділу затримали ще більш досвідченого тюряжника. На його карбі 7 кримінальних справ. Через дії крадіїв без зв'язку залишилися 300 квартир в індустріальному районі. Злочинцям, відповідно, 26 і 47 років. Обидва затримані в порядку статті 208 Карно-процесуального кодексу. Обидва на тепер перебувають у СІЗО. Вирізання телефонного та інтернет-кабелю – одне з найбільш поширених сьогодні правопорушень, за статистикою поліції. Моральні збитки порахувати неможливо. Люди похилого віку найбільше турбуються через виклик лікаря, а матеріальні зараз оцінюють. Ну, в первом случае, там, где 25 метров, это где-то до 15 тысяч, а там где-то 25-30. Это. Режут ножами, ножницами, щипцами, вытаскивают, режут кусками, чтобы легче было, потому что тяжело, опаливают и сдают. В основном продукция медная. Сейчас килограмм меди где-то порядка 120-140 гривен в разных местах. То есть район у нас большой, в принципе. Вот. Это актуальная тема сейчас как в государстве, так и в городе Днепре. Да.